На засіданні сесії Білгород-Дністровської міської ради, яка відбулася 28 березня, депутати погодили проекти рішень, які стосувалися виділення коштів на заміну водопровідних труб на деяких вулицях міста та не тільки. Виділити додатково кошти КП Білгород-Дністровський водоканал – 91 тисяча гривень на ремонт ділянки мережі водопостачання вулиця Блюхера, 78 тисяч гривень на мережі водопостачання вулиця Чехова, 100 тисяч гривень на промивку колектора КП Білгород-Дністровський водоканал по вулиці Кишинівська, 28 тисяч гривень для проведення технічної експертизи ліфтів вулиця Перемоги 4, розподіляють Миколу ЖКХ бюджет розвитку. Розробка проєкту кошторисної документації на міжбудинкові проїзди вулиця Перемоги 4, 5, 6, 7, 3А, 3Б. Окрім того, депутати виділили кошти КП «Білгород-Дністровський водоканал» на погашення заборгованості за електроенергію. Постійна комісія з питань ЖКХ запропонувала виділити кошти за рахунок вільного залишку коштів 970 тисяч гривень для оплати спожитої електроенергії КП «Білгород-Дністровський водоканал». Кошти в сумі 1 500 000 гривень, виділені на видатки бюджету участю, перенаправити на оплату спожитої електроенергії КП «Білгород-Дністровський водоканал». За результатами виконання бюджету за перше півріччя 2019 року повернутися до розгляду громадського бюджету. ЖКГ. Комиссия по ЖКХ или управление жилищного комиссия. Комиссия по ЖКХ предложила бюджет участие снять. Да. В Белгороде-Днестровском не будет в этом году голосования. Да? То есть жители нашего города не могут. Я хочу уточнение сделать. Пока в связи с водоканалом у нас проблема, снять оттуда деньги и перенаправить их на водоканал. А потом, когда появится это, мы... За результатами виконання бюджету за перше півріччя 2019 року повернутися до розгляду громадського бюджету. Така була пропозиція. Денис Кімінчиджі з трибуни розповів присутнім про бачення ситуації щодо боргів КП «Водоканал» з 2015 року по 2019. Це офіційний отчет по «Водоканалу» за його роботу за 2015 рік. Приймали вже ми в початку нашої каденції. Общая задолженность предприятия в начале каденции, когда мы только пришли, составляла 4,6 миллиона гривен. Это задолженность на 1.01.2016 года. Возвращается у нас новый старый хороший директор. И долг у нас наконец на 1 января 2019 года неожиданно начинает составлять 19 954 тысячи гривен. За 2018 год мы дали на водоканал 2,7 миллиона гривен. Это разница по электроэнергии, точнее задолженности погасили. Не дивлячись на бурхливі дебати та з'ясування стосунків депутата з мером, більшість народних обранців проголосували за виділення коштів водоканалу на погашення заборгованості за спожиту електроенергію за умови їх повернення до бюджету участі за результатами першого півріччя. Та пропонується проголосувати за рішення в цілому з урахуванням прав. Голосуємо. За 22 рішення прийнято. Тетяна Карпенко, Артем Українчук, Бессарабія ТВ.